Подія, на яку Україна чекала понад 300 років. Попри погрози і шантаж Москви, Вселенський патріарх висвятив єдину українську церкву і надав їй статус незалежної митрополії. Довгоочікуваний Томос отримав молодий предстоятель Православної церкви України Епіфаній. А за фото з історичним документом присутні шикувалися в чергу. Дочка українська, з волі Божої та завдяки турботі вас, нашої церкви матері, зросла і утвердилася. Вселенські патріархи, митрополит Епіфаній провели спільну службу. В молитві просили Бога про єдність, мир та життя в любові для України. Особливим натхненням за історичними подіями спостерігав президент. Об'єднання українського православ'я – найбільший виклик, який взяв на себе чинний глава держави. За духовну незалежність від Москви він особисто бився з 2015 року. І наразі знавався. Здавалося, що погрози, шантаж і інтриги Кремля переможуть. Переговори будуть зірвані. А тому знову із амбітної мети перетвориться на недосяжну мрію. Проте сьогодні президент разом із головою материнської церкви молився за мир і не міг надивитися на історичний документ. Сьогодні абсолютно більшість українців щасливі. Я вітаю вас з цим святом. Я вітаю вас з Святішою Православною Церквою України. Я вітаю вас з духовною незалежністю нашої держави. І вітаю вас з реалізацією мрій. Попереду в української церкви багато роботи із розбудови та укріплення. Проте, підкреслив Петро Порошенко, це найбільша за останні тисячоліття геополітична перемога України над Москвою і шанс назавжди відрубати агресивні щупальця Кремля.